Так, добрий день, з вами Мазур Ярик. Сьогодні у нас 1 березня, весна прийшла. Звичайно, все прохладно, але морозів не було ночі. І я на ринку отакі покажу вам таку гарну моркву, 6 гривень, але вона живенька, бачите. Красива морква, хлопців, другий ряд від вагової. Кому треба, будь ласка, товар є. І бурячок 5,50. Це у вас Водин? Це Пабло. Пабло? Так. Можете нас зараз зіснати. Привезли такий гарний дайкон. 12 гривень отакий, бачите. А грубші є скільки? 10. 10 такі. Білокачана сьогодні 3 гривні. Цибулька 4 гривні гарна. Є ще морква 5 гривень. Гарна кавунка і не крупненька, якраз нормальна, середня 6 гривень. 5 чорна. Так, а морковка ваша? Морковка по 4 отдаю. По 4 така. А бурячок? І буряк по 4 вже. Зрозумів. Гарна є теж, непогано, 3,50. Картопля на другому ряду, з дому привезли. Пікасо. По 9 гривень хоче. І є пекінка, другий ряд, другий, 13 гривень. Ще на ряду дуже гарна морква, 5,50. Ну, якщо ви все взяти, каже, по п'ятерці отдав би. Ну, красиво, дуже теж красиво. Мита 6 гривень. Теж непогано. 7 гривень, да? Всередині зелена, так? Рука легка? Легка, хороша. Пошвите, положимо. Є редиска 20 гривень. 3, 6, 9, 12, 15. Так як вчора, 15 штучок, 20 гривень. Красиво. Селеста. Слов'янка ще є. І їсти, і садити по 7 гривень, кажуть. І є циганка на їдженні, 14 гривень. 12 мелка, да? І на посадку 12 дрібна. А така червона качана, 8 гривень. Лабела 10 гривень. І є по 10 королева Анна. Це на рядах, другий ряд від вагової. Цибулька 50 гривень. 50, да. 60, отака брюссельська і чуть-чуть менше 40. Мене питали по сорту. Франклін. Франклін, сказав, я знайшов. І дядька постійно знімає, і він сказав, Франклін. Бачите, яка вона свіженька. Франклін. 15-120. Цибулька 50. 80, петрушка така, їй по 70, і укропчик 100. Вже появилася більше видно редиску, на кілограми ще не бачив, а в пучках є 20 гривень, ну красиво. Є молоденька 35, такі є по 5 гривень. На в'їзді такі ще більш крупніші, по 2. 9 гривень. 9 гривень свиня капусточка. Свиня капусточка 9 гривень. Бурячок крупний 2 гривні. 5 гривень середній бурячок. О. Савоїчка 12. Рив'єра посадка 12. Дайкон 8. Так хотів дядьку знятися. Єсть. І цибулька ще є. Цибулька 7,50. 7,50. Марсик. Ну та теж. Та він тут, коротше, самі старші. На тою машиною. І гарна пекіночка, 15 гривень. Капуста троячок. Да, це по 5. І така зелена, теж 5 гривень. Це редька. А бурячок такий? 5. Теж 5. Кавунка по 6. А маркітанка? Продана. Продана і по чому? Саме 6 було. 6. І морковка така в тебе? 5,50. 5,50. Селера. 15 гривень. Така по 5 чорна,
Капусту даже по 2,50. Капусти багато сьогодні. Привезли совойку 12 гривень. 3 гривні. Білий 8 гривень. Тут білий мені показував. Там ти ще не маєш. По 45 цвітна, дуже гарна. Дуже гарна. 20 гривень, ну красавиця, 15 штучок всередині, селеста, ну дуже красива. На її хвостик, бачиш, тоненькі. Красавиця. Кому треба, будь ласка. І тут 20 гривень. Пучках 20 гривень. І ще посівок, зараз сівок на постоянно на місці, від 35 до 40, так? Так, зараз 38, 35. Зрозумів. Є. А щось не видно у вас, Голландія. Розібрали? Сьогодні нема, продали. Немає, так? Да? Голландію продали, бачите? Прошу? Машина радар попав в Голландію. Ага. І по чому у вас отака? 55. 55. Так і є, так? Да? Ну є, вибор є. Кому треба, будь ласка. Давайте. Єгипетська прийшла. 18, так? Да? По 18. Ну, щоб вона сильно молода була, я б не сказав. Шкурка чуть-чуть береться на любителя, яка вона не знає. 18 гривень, скоріше всього. Бачите, там можна садити пару раз. Поки до 40. Штутгарта немає. Ані є трошки. Біла осталась, синя по 70. 32. 35. Ясно. І теж 30 гривень. І є чесник. Китай, причому чесник? 45. Китайський. На яблучному ряду яблука від 8 до 16, груша 27-33. І є ялка. Почому? 35? Так і є, 35. Дуже непогана, хороша. Тверденька. Вже все заказано. Да-да. Сьогодні трохи є. Загрузка, бачите, це за той. Була пуста, а сьогодні трошки є. Плюс ще в нас по рядах стоять. По прямі повністю ряд забитий. Сьогодні товару дуже багато. Так що всім здоров'я, як завжди. Ну а Ярику лайк. Не забувайте підписуватися на мій канал. До побачення.